У свої 10 Таня залишилася одна. Її мама померла, батька у дівчинки немає. До 15 років жила в будинку-інтернаті. Згодом пішла навчатися, потім працювати. У свої 20 не мала власного життя, а сьогодні один із найщасливіших днів у житті дівчини. Вона вселилася у новеньку квартиру. Щаслива, повинна вийти, було сказати. Сусідкою дівчини буде Вікторія. Вона теж сирота. Замріяно дивиться на стіни поки що пустої квартири, однак своєї, власної. Диван би там поставили. Тут би, може, мебель поставили. Це ще в планах все. Це ще буду думати, де ж ставити. Думаю, буде кішка або кот. Довгий час дівчата проживали у соціальному гуртожитку, перебували на квартирному обліку Ужгородської міської ради. Житло отримали згідно із державною програмою. Це субвенція з державного бюджету. З міської ради ми доплатили 450 тисяч гривень на ці три квартири. І таким чином ми придбали це житло. Поселили дівчат у однокімнатній квартирі в новобудові. Меблі першої необхідності вони отримують вже днями. З числа дітей сиріт не мали практично ніякої можливості придбати власне житло. В деяких випадках, виключних, гроші відділялися з міста, як з обласного чи з міських бюджетів, а це кілька разів на кілька років, так би мовити. Зараз це дуже хороша ініціатива. Поки що щасливих власників квартири троє, та до кінця року забезпечити міська влада повинна ще 5 дітей-сиріт особистим житлом. Також у планах придбати один будинок сімейного типу.